Що він сказав? Включаємо світ. Тільки що закінчила зустріч з Віктором Пшонкою, на якій ми проговорили ситуацію тиску на депутатів Верховної Ради, обшуків в приймальнях, які є в Львові. Це політичний тиск на депутатів, які знаходяться в опозиції. Це тиск на депутатів, щоб вони приєднувались до більшості, парламентської більшості на чолі з партії регіонів. Це з боку прокуратури, податкової та міліції. Тиск силових структур. І у нас є всі підозри, що за тим тиском є політична складова. Не з того, так просто не виникає тиск. Ці депутати, якщо вони стали депутатами, якщо вони є представниками опозиційної партії, цей тиск почався. І почався тиск в один тій же час проти наших депутатів. Цей тиск почався ще до блокування трибуни. Цей тиск пов'язаний з тим, що у партії регіонів сьогодні нема переконаної більшості, є депутати, які не хочуть приймати участі в голосуваннях і робляться все для того, щоб будь-яким методом зробити більшість, змусити людей приєднатися до партії регіонів, у якій на сьогоднішній день більшість непереконлива.